На Тернопільщину наступає Каліфорнія, Швейцарія, Пхукет. Ці три штами грипу вражатимуть українців протягом цього епідсезону. Триває вакцинація, тому лікарі рекомендують зробити щеплення. Адже людина може одночасно підхопити відразу кілька різних вірусів. Епідемічна ситуація в області відповідає середнім показникам для цього періоду. Але щотижня кількість хворих на грип та ГРВІ зростає. За останній 46-й тиждень з 9-11 по 15-11 інтенсивний показник на 10 тисяч населення склав 22,8 випадків при епідпороговому значенні 33 випадки, що складає 69% до порогового показника. Кількість захворілих у порівнянні з попереднім тижнем зросла на 5%. 2434 випадки проти 2310. Найвищий показник захворюваності на ГРВІ зареєстрований в місті Тернополі 54,3%. Найнижчий у Бережанському районі 7,5 на 10 тисяч населення. Більше половини хворих – діти до 18 років. Триває вакцинація проти грипу. За планом мають щепити 6187 осіб, які відносяться до групи ризику. Та лікарі вважають цю цифру надто малою і закликають громадян щепитися, щоб вберегтися від хвороби. З початку епідсезону станом на 13.11 щеплено лише 439 осіб, що становить 4% від населення області. Виконання запланованих обсягів щеплень проти грипу становить 7%. До речі, загрожують здоров'ю українців вже звичні для нас віруси групи А і Б – Каліфорнія, Швейцарія, Пхукет. Область готується до профілактики грипу. Проведено розрахунки потреби медикаментозних засобів для профілактики грипу серед медичних працівників. Створено постійний запас дезінфекційних і миючих засобів, виробів медичного призначення для індивідуального захисту. У лікувально-профілактичних закладах області, у місцях масового перебування населення, розміщені інформаційні листи з питань попередження застуди, ГРВІ та грипу, особливо серед вагітних, породіль та роділь. Готові до епідемії і лікувальні заклади області.